Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію в агросекторі Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України Владислав Чечель. Вітаю вас. Доброго дня, добрий день. Пане Владиславе, яка ж зараз ситуація на полях Дніпропетровщини? Що з нашим агросектором? Опишіть, будь ласка. Ну, я в першу чергу хочу сказати, що ми вже вступили в літо. І метеорологічне літо, воно розпочалось приблизно звичайні сроки. З 18 травня ми перейшли межу плюс 15 градусів. І, значить, цією подією настає саме метеорологічне літо. Весна, я вже минулого разу казав, що цього року у нас відбулась значно раніше, десь на 3-4 тижні, ніж зазвичай. З 3 лютого у нас фіксується, значить, така стійка весна. І як я говорив, що в принципі можна було очікувати оце раннє тепло, воно буде перемішуватись із хвилями холоду, і так воно і сталося в травні місяці. У нас спостерігалось 4-5 травня значні приморозки 9-10, і навіть містами температура повітря знижилась до мінус 5, можна сказати, що це навіть не приморозки, вже морози. Морози, так. Да. Ну, дійсно, вони повпливали на сільхозкультури, тим паче, що через таке несподіване тепло багато з яких культур дуже швидко розвивались. Ну, це мається на увазі озимі пшениця. Вона виколосила щонайменш за 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Також і рапс. Я хочу сказати, що в принципі от таке прискорення, воно в принципі негативно може вплинути на врожай, тому що не вистачило достатнього часу, щоб накопичити поживні речовини для того, щоб сформувати гарний врожай. І рапс, він взагалі пропустив цей період через тепло, коли відбувається гілкування і збільшується безумовна врожайність, значить, таким чином. І ще оці морози, не скрізь безумовно, але все ж таки вплинули на зав'язуваність зерна. І деякі посіви, які підпали під ці приморозки, значить, пустоколосость визначається. І в тому числі і ріпак, він теж показав, значить, пусті стрічки, от там, де були такі примиски. Ну, слава Богу, що не скрізь у нас такі примиски спостерігались, і навіть кукуруза, яка вже хто рано посіяв на цей час, вона зійшла, але шкоди великої в нашій області не було, хоча в інших областях, це Харківська, Донецька область, там значно більше наробили ліха, це метеорологічні негативні явища. І там, ну, були посіви повністю знищені, ну, особливо це торкається і соняшника, і гороху. От, як не странно, горох зазвичай, він, це така культура сійка до приморозків, але в цьому році не в наших областях, а в інших областях були такі посіви, які були повністю знищені морозом. В цілому можна сказати, що посівна кампанія у нас завершена, хоча хотіли би сказати, що в принципі вона ще буде тривати якийсь час, тому що враховуючи те, що збирання воно десь очікується через тиждень-два, уже озимий ячмінь почнуть збирати, а потім і наприкінці червня вже піде збирання і озимої пшениці. І я впевнений, що аграрії захочуть скористатись, значить, таким раннім збиранням і ще щось посіють. Ну, наприклад, тобто двічі на тій же землі, так, щоб щось родило. Ну, щоб отримати другий урожай. У нас вже стала такою практикою сіяти після пожнивна, після таких озимих культур соняшник, ну, і, в принципі, невеликий врожай
вони все ж таки отримують десь близько тонни півтори, якщо все добре буде. Це буде залежати від того, яке буде вологозабезпечення в червні місяці. В принципі, от у нас практично вся весна була в дефіциті опадів. За травень місяць у нас тільки випало 30% від норми, 50% було опадів від середньобатарічної норми в квітні, ну і також не було достатньо опадів і в березні місяці. І в принципі у нас можна сказати, що такого нормально продуктивних опадів вони десь з початку лютого практично не фіксувались. Тобто у нас постійно, ми пройшли таку весняну, можна сказати, посуху. Ну це безумовно все може вплинути на врожай. І вже таких врожаїв можна в цьому році не очікувати, як в минулому році. Минулий рік, незважаючи на те, що весна була прохолодна, але дуже позитивні були такі умови, і в цілому по країні був дуже високий врожай. Значить, незважаючи на те, що не всі площі у нас засіяні, але ми практично зібрали 60 мільйонів тонн зернових, а якщо разом з олійними, то практично 80 мільйонів. Це дуже непогані цифри, враховуючи те, що десь 30% площі ми не контролюємо, але або не можемо ними скористатись. Тобто в цьому році це вже зрозуміло, що врожай буде менше. І роблять різні прогнози, ну частіше за все, там я звучала така цифра, що десь на рівні 74 мільйонів тонн разом з олійними культурами. Ну, я думаю, що рано ще щось казати, бо не зрозуміло, як далі буде розвиватись ситуація. В принципі, для озимих вже такого страшного вже нічого немає. Оці дощики, які пройшли, і ще по прогнозу начебто планується, якщо не буде якісь екстремальних явищ, то можна очікувати, що в принципі, ну, щонайменше середній врожай ми отримуємо. Навіть із тими збитками, які ми понесли через приморозки. Ну, в цілому, я думаю, що ситуація десь близька до задовільної, скажімо так, на сьогоднішній день. Тим паче, що є такі позитивні для нас, я вважаю, що прогнози, що зменшують світову врожайність і ріпаку, і пшениці, а це, безумовно, приведе до підвищення ціни, тож можна очікувати, що все ж таки наші аграрі в цьому році можуть продати зерно по кращій ціні, ніж зазвичай. Хоч якась компенсація в цьому плані так буде, є сподівання. Пане Владиславе, нещодавно у нас на ефірі був гідрометеоролог і розказував, що через те, що були заморозки, все померзло в аграрії, вони звертаються зараз за довідками до них, аби це підтвердити, якось отримати компенсацію. Чи дійсно існує така компенсація? Як це взагалі підтримка аграрії відбувається зараз в цьому плані? Я думаю, що така компенсація, вона можлива, але для того, щоб вона відбулась дійсно, для цього треба час, для цього треба лобіювання і в Верховній Раді, і в комітетах аграрних. Можливо, що наші аграрії все ж таки доб'ються, що будуть якісь виплати. На сьогоднішній день існує вже відома, значить, програма кредитування, пільгова програма кредитування, це 5-7-9. І, в принципі, багато хто користується цією програмою. Потім, значить, є грантова допомога аграріям, хто займається садами, і також тепличним господарством. Поки що інших ніяких немає, але якщо буде дуже велика кількість таких запитів, то можливо, що наше міністерство, воно відгукнеться відносно компенсації. Це такі програми, як правило, вони позитивно сприймаються. Можна власне. От нестача дощів, приморозки, а от пил із Сахари, якого так всі бояться, він якось впливає на нашу сільгоспкультуру? Ну, я вважаю, що він ніяк не впливає, це просто, що це негатив, такий, може, навіть і допомагає, бо цей пил, він несе з собою, в тому числі, якісь поживні елементи, і додатково надає там нашому ґрунту, значить, основних елементів харчування. Значить, але
для рослин, я маю на увазі. Негативно воно могло торкнутися, тому що у цей суховій, який прийшов до нас з Сахари, а потім і з Туркменістана теж був, він впливає в цілому на повітря, температуру повітря. Оце от негативно, в принципі. І ви ж бачите, що зміни клімату, вони дійсно дуже суттєві, от останні десятиріччя особливо. Температура постійно вона піднімалась, але так стрімко, як останнє десятиріччя, ніколи не піднімалась. Ну, з одного боку, це дуже погано, бо ми не знаємо, як буде довго тривати таке підвищення і до чого це воно приведе, до яких наслідків. Але, в принципі, завдяки таким змінам клімату у нас підвищується врожайність загалом по Україні. Україна ніколи, навіть за радянських часів, такі значні врожаї, які сьогодні збирала, не збирала раніше ніколи. І саме головне, що у нас стали визрівати ті культури, які раніше, наприклад, кукурудза, ще в 80-х роках її сіяли по Україні десь 4,5 мільйони. Як, в принципі, і сьогодні теж у нас 4-5 мільйонів десь сіється кукурудза. Але 70% цієї кукурудзи використовували на силос. Тобто вона практично не дозрівала. І на зерно тільки використовували на півдні України. Зараз кукурудзу скрізь збирають на зерно. І силосна кукурудза практично вже не залишилась. Дуже маленький відсоток кукурудзи на силос. Так от соняшник, теж його вирощували в основному там центральній і південній частині України, а сьогодні навіть Полісся активно вирощує соняшник. Тобто завдяки от змінам клімату, в принципі, ми отримаємо такі значні врожаї, але як буде довго це тривати, важко сказати. Пане Владиславе, що з вивозом агропродукції? Чи покращилась якось ситуація для наших аграріїв? Вона дуже покращилась. Ми практично безперешкодно вивозимо аграрну продукцію. От більше за всього ми експортуємо саме зерна кукурудзи. Десь 40% практично експорту всієї агропродукції – це зерно. Саме Дніпропетровщина? Ні, це в цілому. Тут трудно розділити. Яка частка Дніпропетровщини йде, бо це ж такі загальні цифри. Але Дніпропетровська область, на жаль, вона менше стала вирощувати кукурудзу. Якщо раніше до війни ми вирощували понад 300 тисяч гектарів, то от на сьогоднішній день посіяно тільки 175. Вже я думаю, що кукурудзу, якщо хтось і буде досівати, то це буде дуже незначні площі. Я думаю, що десь воно на 175 і залишиться. Це практично все, що планувалось. Але і минулого року було посіяно 269, тобто у нас практично на 100 тисяч гектарів зменшилась посівна площа. Це зрозуміло, чого це відбувається, бо в минулому році була не дуже добра цінова кон'юнктура по кукурудзі, і плюс наша область, вона не настільки підходить для кукурудзи, як, наприклад, там Полтавщина, Черкащина чи Хмельниччина. От у нас найбільш врожайна, скажімо так, область – це саме Хмельниччина. Там практично середнє врожайне по всім зерновим культурам сягає 78 центнерів з гектарів. Це дуже великі показники. До речі, я хочу сказати, що наша область за минулий рік, вона на 6-му місці по валу зерна. Ми зібрали понад 3 мільйона 600 тисяч тонн зерна. Це такий непоганий показник, хоча, в принципі, враховуючи… Під час війни це дуже гарний показник. Так, це дуже гарний показник, хоча от максимально, скільки ми збирали, якщо я не помиляюся, 4,9 було. Перед воєнний рік, це 2021. І далі, в принципі, знижилась валові збори, і зрозуміло, чого вони знижилися, і через добрива дуже коштовні, а кукурудза, вона потребує багато добрив, та і ріпак, в принципі, потребує. Між іншим, я хотів сказати, хоча саме в воєнні часи, як не дивно, ми стали дуже багато ріпака виробляти в Україні. У нас теж такий, можна сказати, рекорд. В Україні зібрано минулому році понад 4 мільйони тонн ріпака. І саме
на Дніпропетровщині, значить, 323 тисячі тонн. Це теж доволі таки непоганий показник. А 2022 воєнний рік ми зібрали 343 тисячі тонн. І це взагалі була перша місія по Україні за валом ріпаку. Тобто, в принципі, незважаючи на такі важкі умови, все ж таки аграрії, вони збирають. Ну і головне питання, чи можна вже на нього відповісти, чи будемо ми з хлібом і чи може він здорожчати в ціні? Я думаю, що взагалі переживати не потрібно. Значить, минулому році ми зібрали понад 22 мільйони тонн. Значить, експортували десь приблизно 16 мільйонів тонн саме пшениці. Значить, на сьогоднішній день посіяно достатньо у нас в області, посіяно десь 470 з лишнім тисяч гектарів. В принципі, це менше, ніж ми сіяли в мирні часи, бо у нас азими пшениці було такі посіви і 600, і 700 тисяч, і більше гектарів. Але, в принципі, це достатньо для того, щоб область забезпечити. Взагалі, ми виробляємо значно більше. Значить, от, якщо у нас потреба у хлібі була річна десь приблизно 5 мільйонів тонн, а в минулому році у нас загальне виробництво сягнуло 22, то, в принципі, нам достатньо цього хліба. Ну, навіть якщо буде урожайність і нижче, все рівно ми для себе точно значить, забезпечимо господарство хлібом і населення. Ну і в тому числі буде ще щось і нам вистачить вивести. І на експорт і на експорт теж. Так, я думаю, тут переживати взагалі не потрібно. Справа в тім, що зараз взагалі змінюються отакі от тенденції пішли, що хліба стали і зерна менше сіяти, а більше акцент на технічні культури, бо вони більш коштовні, їх легше вивезти, значить, тому... Менше добрива, можливо, да, так треба, зернові, менш затратно. Ну, добрива – це таке дискусійне питання. Деякі культури потребують менше, деякі більше, навпаки. Але і той же ріпак, і той же соняшник, їх легше вивезти, легше переробити тут навіть внутрі України. Тобто, в принципі, не треба звертати на те увагу, що у нас зменшуються там пасіви зернових. Я думаю, що прийде мирний час, все воно стане на свої колишата, як і було раніше. Дійсно, з нетерпінням чекаємо, віримо в перемогу. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію в агросекторі Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України Владислав Черчилль. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.